в неділю 14 лютого, День закоханих. Буковинська громада, яка входить до складу координаційного центру з надання допомоги військовим, які приймають участь в АТО, наші партнери, волонтерський рух Буковини, Медкор-центр, профспілка підприємців Калинівського ринку, інші волонтерські групи прийняли рішення про проведення на Соборній площі. Ну, десь з 14.00 до 16.00 буде таке дійство більш, скажімо так, кілька локацій, а вже з 16.00 до 17.00 буде проведено самий кульмінаційний етап конкурсу під егідою «Знайди свою половинку, допоможи АТО». Суть самого цього конкурсу полягає в тому, що ми пропонуємо молодим особам, які хочуть знайти свою половинку, зареєструватись. Можливо, у нас на Ватуті на 11 буде реєстр для хлопців окремо, окремо для дівчат. Так само буде можливість у студентів, у вузах безпосередньо зареєструватись в їхніх навчальних закладах. І крім цього, ми попередню реєстрацію проводимо в соціальних мережах. Це сайт допомогаармії.com. І ВКонтакті, і в Фейсбуці створені окремі події, волонтерське містечко, День закоханих, допоможи військовим, знайди свою половинку, допоможи АТО. Тобто будь-з яких цих посилань видасть оці події, які зареєстровані ВКонтакті і в Фейсбуці. Люди попередньо зможуть там зареєструватись. Єдине, що потім, згідно списку, буде окрема реєстрація для людей, які зареєструвалися через Фейсбук. Їм буде прохання для того, щоб бути зареєстрованим, включеним до цього конкурсу, внести благодійний внесок від 10 гривень. Ну, якщо хтось більше зможе і захоче, може внести більше, ніж 10 гривень. Однозначно ці всі кошти будуть вилучені потім з скриньок, обліковані і перераховані, ну, тобто потрачені на ті замовлення, які до нас поступили від хлопців. Будуть два окремі лототрони величезні, окремий з дівчатами, бажаючи знайти половинку, окремо з хлопцями. Будемо крутити барабани, витягувати номерки і поєднувати серця безпосередньо на Соборній площі. У нас буде ще реєстрація пар, які вже, можливо, зустрічаються, можливо, це сім'ї окремо. Там буде реєстрація 50 гривень на пару. І буде один номерок. Так само буде окремий третій барабан, де ми будемо витягувати номерки пар, вже, тобто, які зустрічаються або вже і створили сім'ї. І також будуть певні види призів чи відзнак, чи інших сертифікатів іменних. Ми плануємо побити рекорд по заварюванню чаю чар зілля, яке поєднує серця двох. Буде реєстрація свідоцтв про кохання, тобто, що такий кохає таку особу, чи така дівчина кохає такого хлопця. У нас будуть продажа солодощів, інші конкурси, спортивні заходи для того, щоб якомога більше ці всі міні-локації заробили в скриньку грошей. Ми з колегами, з партнерами будемо приймати, ну, колегіально, на яку бригаду, на який підрозділ і кому з наших військовослужбовців, які зараз знаходяться в АТО, потрібно допомагати.